Доброго ранку, вітаємо всіх в прес-центрі «Накипіло». Ми розпочинаємо прес-конференцію з Олександром Сидоренко, директором Харківського регіонального центру оцінювання якості освіти. Сьогодні поговоримо про проведення національного мультипредметного тесту в Харкові та Харківській області. Прошу, пане Олександре, вам слово. Дякую дуже. Третій рік в Україні процедура зовнішнього незалежного оцінювання реалізується у форматі національного мультипредметного тесту. Відмінності між національним мультипредметним тестом і зовнішнім незалежним оцінюванням доволі суттєві. Найперше, національний мультипредметний тест виконується на комп'ютері. Національний мультипредметний тест за ці три роки трансформувався, змінився і, безумовно, вдосконалився. Що сьогодні являє собою національний мультипредметний тест 2024 року? По-перше, це чотири предмети. Такого не було ні в 2023, ні в 2022 році. Ці чотири предмети мають тривалість виконання роботи 4 години. Цими чотирма предметами є українська мова, математика, історія України. І четвертий предмет абітурієнт обирає для себе за вибором із решти всіх предметів шкільного курсу, виходячи із своїх намірів вступити до того чи іншого університету, продовжити навчання по тій чи іншій програмі, готуватися до тої чи іншої спеціальності. Чотири години мають, безумовно, складаються з двох частин. Після перших двох предметів абітурієнти матимуть 20-хвилинну перерву, коли вони зможуть попити водички, перепочити, переключити свою уяву, свої мізки в роботі на два інших предмети. Другим суттєвим, я б сказав, дуже суттєвим моментом у національному мультипредметному тесті 2024 року є те, що він реалізується в умовах укриттів, в закритих приміщеннях. Хочу сказати, що Харківська область – одна із трьох областей України, де ця програма реалізована. Вона реалізована в зоні відповідальності, в зоні діяльності нашого Харківського регіонального центру оцінювання якості освіти. Отже, це, крім Харківської, ще Полтавська і Сумська область. Всі інші області України такої програми і такої можливості у цьому році не мають. Є певні окремі спроби в окремих містах. Частина, і це як пілотний проєкт, напевно, частина абітурієнтів працюватимуть в укриттях, частина у звичному стандарті в аудиторіях. Але так, щоб 100% всі предмети і всі учасники тестування працювали в укритті, Харківщина – одна із трьох. Я вам хочу сказати, що це має дуже реальний практичний результат. Ми вже провели дві сесії, два тестувальних дні, протягом яких вся Харківська область перебувала у стані повітряної тривоги з 8 ранку і до самого пізнього вечора. А це означає, що якби ми не створили укриття, то ці всі ті абітурієнти, яким повинні би були пройти НМТ в ці перші два дні, вони, безумовно, би не мали такої можливості і змушені були би йти на додаткову сесію. А ніхто не знає, ніхто не гарантує, які умови будуть на додатковій сесії. Це були би дуже серйозні проблеми для дітей. І ми тішимося з того, що спільно з органами місцевого самоврядування, з керівниками територіальних громад, спільно з керівниками навчальних закладів нам вдалося цю програму реалізувати. Більше того, я хочу проінформувати вас, шановні, про те, що це не просто підвальні приміщення.
Це цивілізовані, обладнані, затишні, естетично оформлені навчальні простори, обладнані сучасними комп'ютерами, як правило, проводовим інтернетом, примусовою вентиляцією повітря з повною можливістю забезпечення всіх санітарних вимог. Велику роботу в цьому плані провела Харківська міська рада і ректори харківських вищих навчальних закладів. Я чому починаю з них? Тому що по тих розрахунках, які ми зробили для проведення національного мультипредметного тесту, з майже 13 тисяч, у нас зареєструвалося 12 800 учасників, майже з 13 тисяч учасників НМТ, 8 тисяч, навіть трошки більше, проходитимуть цю процедуру у обласному центрі. Так розташована географія нашої області і так зручно для дітей, для абітурієнтів. Це колосально велика нагрузка, і витягти цю роботу змогла тільки Харківська міська рада і наші ректори. Щира подяка всім, хто до цього причетний, і задоволення з того, що ми створили для абітурієнтів, для них зручні умови для роботи. Безумовно, ця програма не була б реалізована без участі Харківської обласної військової адміністрації, однозначно. Великі зусилля були докладені, в першу чергу, Департаментом науки і освіти обласної державної адміністрації, де була організована робота таким чином, щоб всі інші, а в нас, крім міста Харкова, іще десяток населених пунктів Харківської області матимуть цей процес у себе, цю процедуру, і вона теж там прекрасно підготовлена. І це є дуже важливо. Звичайно, що там кількість абітурієнтів області пройде набагато менше, але співробітництво, взаєморозуміння, взаємопідтримка з обласною військовою адміністрацією для нас є засадничими принципами, яких ми дотримуємося, які дають свої результати. Хочу сказати також, що у цьому році, та так, як і в минулому, абітурієнт після виконання завдання національного мультипредметного тесту одразу бачить свій результат, отримує свій результат, бачить він на комп'ютері, скільки він надав правильних відповідей, а точніше кажучи, скільки він набрав тестових балів, для того, щоб потім тестові ці бали він буквально одразу міг перевести в 200-бальну шкалу, яка і буде основним мірилом при проведенні конкурсного відбору абітурієнтів до університетів, до наших вишів. Ця шкала переводу сирих тестових балів у 200-бальні результати, вона опублікована в умовах прийому, затверджених Кабінетом міністрів України і оприлюднених уже доволі давно. Ми також матимемо ще додаткову сесію. Додаткова сесія у нас буде проведена з 11 по 19 липня. Участь у додатковій сесії зможуть взяти ті абітурієнти, які були зареєстровані, але не змогли в силу тих чи інших об'єктивних причин здійснити цю процедуру, пройти цю процедуру. Ну і також, напевно, ми зможемо зареєструвати якусь частину чи тих абітурієнтів, які і не були зареєстровані, в яких не було спроби зареєструватися в основну сесію через об'єктивні, незалежні від них причини. Для цього в нас є регламентна комісія, яка вивчатиме аргументацію такого абітурієнта і прийматиме рішення, чи може він бути допущений до додаткової сесії чи ні. І ще хочу сказати два слова про єдиний вступний іспит і єдине фахове вступне випробування. Це форма
відбору студентів на магістерські програми, а також з цього року Міністерством освіти і науки заведений порядок, при якому всі бажаючі стати студентами аспірантури так само мусять пройти єдиний вступний іспит. Це вперше, такого ніколи не було, і, мабуть, це і спричинило величезний ажіотаж серед пошукувачів, серед бажаючих стати студентами аспірантури. Це настільки суттєво збільшилася кількість таких бажаючих, що ми маємо навіть певні труднощі з організацією посадкових місць для всіх тих, хто хоче скласти цей іспит. Цифри такі. Якщо в минулому році у нас єдиний вступний іспит складало трішки більше 5 тисяч, то на сьогодні, коли ще остаточно не всі процедури реєстрації завершені, ми маємо вже 12 тисяч. Тобто зростання більше, ніж удвічі. Тому це не тільки в Харківській області, така ситуація по всій Україні. Тому ми готуємося зараз і до цієї процедури. Практично всі організаційні питання ми вже владнали. І ця процедура пройде з 25 червня. З 25 червня протягом 6 днів. Харківський регіональний центр працює в штатному режимі. Всі наші координати, всі наші канали зв'язку оприлюднені. У нас працює цілодобова гаряча лінія, яка досить напружено працює, де ми надаємо відповіді абітурієнтам і їх батькам. У нас сайт нашого центру містить всю необхідну інформацію для абітурієнтів, для їх батьків, для педагогів. Запрошуємо до співпраці, і ми готові у будь-якій формі, в будь-який час дати відповіді на питання, які турбують наших абітурієнтів і наших батьків. Ми працюємо для вас. Дякую, пане Олександре, за вичерпну таку інформацію. І дякуємо вам за вашу роботу, а всім абітурієнтам бажаємо вдало скласти іспити. Дякуємо за увагу. Спасибі.